Під Закарпатським драмтеатром велелюдно. На парковці десятки шкільних автобусів звідусіль, на вході – черги. В Ужгород приїхали відомі українські артисти з благодійним концертом для дітей. Амбасадор дитинства нарешті в Ужгороді, на Закарпатті. Я дуже радий, що ми таки це зробили. Завдяки нашим друзям, партнерам ми робимо цілий фестиваль свято, свято дитинства. І ще раз дякуємо діткам, які нам писали з Закарпаття, приїдьте до нас, приїдьте до нас. Мета, щоб наші діти відчули, що про них не забули, що про них піклуються, що вони не кинуті на призволяще. Святкові майстер-класи, виступи зірок української естради, фотосесії – все це привезли в Ужгород благодійники команди «Амбасадор дитинства». Розваги всередині. А щоб не було сумно чекати на вході, малечу частували піцею. Я думаю, що буде дуже класно, а піца дуже добра. Нарешті пробралися всередину. Тут яблуку ніде впасти. Діти в очікуванні свята, чекають біля сцени. Я дуже сьогодні радісна. І щаслива. Да, дуже весело. Дмитро – переселенець з Київщини. На свято привів своїх синів. Якщо менший з ним, то де старший, навіть не здогадується. Це отут один, а інший десь отам біля сцени. Такі заходи потрібні, бо для дітей зараз дуже мало місця, де можна почуватися, ну, як зазвичай. Вони потрапили в таку ситуацію, де їх достали з їх середовища і їм дуже складно. А дітям тут є чим зайнятися. Різноманітні майстер-класи, фотосесія з ляльками. У чергах чекали і на аквагрим. Мені намалювали на лиці м'яч. Мені намалювали м'яч і прапор України. Ну все, що я хотіла побачити, тут і є. А за кулісами вже готуються головні герої свята. Ми зараз нарешті в Ужгород приїхав, амбасадор дитинства приїхав дарувати дітям радості, дарувати дитинство. І ми хочемо, щоб завжди вони були усміхнені, завжди були щасливі. От і все, що ми робимо. Для того, щоб перемога настала як можна скоріше. Слава Україні! Героям слава! О, це мій друг! Заважає Амадору Лопесу говорити Килим Ман із колективу «Калуш Оркестра». Каже, має важливе оголошення. Привіз в Ужгород не тільки хороший настрій та пісні, а й переможний кубок Євробачення. Ви його побачите через хвилиночок 20. Потрібно нести позитив, потрібно нести якесь світло, якийсь заряд. Тому, коли в мене поганий настрій, я просто сиджу вдома. Команда «Амбасадор дитинства» зібрала на святі понад 20 співаків та блогерів України. Мандрують містами, аби повернути малече дитинство. Ужгород став вже 13-тим містом, куди привезли святковий концерт. Ми даруємо свято нашим діткам. В такий важкий час ми маємо це робити, відволікати їх від страшних подій. Тому я думаю, що ми робимо дуже гарну роботу. Наш музичний фронт, ми намагаємося врятувати дітей цю казку, цю радість. Особливо зараз, коли новорічні свята, дуже потрібно дарувати свята. І ми для цього і приїхали, щоб подарувати такий запал, запал на перемогу, тому що в нас такі сильні пісні. І я впевнена, що ми до всіх донесемо ту думку, що Новий рік – рік нашої перемоги. Нарешті зірки на сцені відкрили захід спільним виконанням гімну України. Братця українці, усміхнеться доля. І розпочали веселощі. Зірки української естради вірять, що бодай на хвилину зможуть допомогти малечі відчути свято і забути про ті проблеми, які нині переживає країна.